Переходимо до розмови із Віталієм Кімом, начальником Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо. Доброго ранку. Раді бачити, говорили про розмінування акваторії Чорного моря в Одеській області. І хочемо запитати про розмінування гуманітарне на Миколаївщині. Минулого року 40 тисяч вибухонебезпечних предметів було знайдено і знешкоджено, так, витягнуто з української землі. На Миколаївщині був певний план у вас на минулий рік, який план на цей рік, скільки площ планується вивільнити від смертоносного російського залізяча у цьому році? Ми йдемо по плану, навіть трохи його випереджуємо. Щодо розмінування нічого не змінилося, лише додається потрохи там по дрібним обстрілам. Я хочу сказати, що є надія, ну те, що надія, є розробка там львів'ян, з якими ми співпрацюємо, розгорнули там певне виробництво, не скажу де, навіть не в області обов'язково, щодо недорогих машин по розмінуванню, які беруть навіть протитанкові міни. Я з цим питанням буду звертатися щодо масштабування і закупівлі не тільки для нашої області. Тобто вважаю, що до середини року зможемо ще наростити потужності та темпи розмінування. Президент минулого тижня говорив про те, що треба розширювати зернову ініціативу. Власне, про миколаївські порти в цьому контексті ми говоримо давно, згадуємо це, що це бажана наша ціль, мета. Ми хочемо, щоб Миколаїв також був залучений до зернового коридору. Зараз з'являються передумови для цього? Жаль, ні. Тобто це рішення і проблема, яка вищого порядку вирішується на рівні держави та президента. Ситуація по Кінбурзькій косі незмінна, тобто небезпека проходу кораблів на зараз така ж сама, як і минулого року. Тобто, на жаль, вона не змінилася, я вам скажу більше, з Кінбурзької коси почали обстрілювати більше, навіть ФПВ приїхали, включилися, тому можна навіть сказати, що трохи погіршилося. Але при цьому ситуація на по всій лінії вона стабільна. Росіяни закидують там повне ІПСО, що там щось готується, скидають фотографії в наші чати. Це все нісенітниця. Ми бачимо переміщення їх військ. Там так, проблемна ситуація на сході. Але по півдню прошу нікого не реагувати. Ніхто нікуди не їде, не збирає валізи. Навпаки, ми готуємося до наших активних дій. Але продовжують випробовувати балістикою регіон. Учора одна балістична ракета прилетіла, на жаль, на територію Миколаївської області. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цього прильоту. Знову воюють росіяни проти вбиралень і сільськогосподарських споруд? Ну, цього разу вони воюють проти всіх господарських техніки, тобто там сівалки і таке було, там сільхозпідприємства. І, скажімо так, і минулого разу, там пару днів тому, там теж район було атаковано. Цього разу біля села, там кілометри півтора, воно без жертв, там були, скажімо так, пошкодження незначні, там будівлі державного підприємства, ну, але, в принципі, нормально. Тобто вони продовжують шукати когось тут, можливо, вони відпрацьовують якісь там хибні цілі, я не знаю. Але літав безпілотник, який там щось вишукував, і вони вирішили, раз є підприємство, то там, мабуть, щось може бути, не тільки комбайн, і вони рішили по ньому побити. От ви вже згадали про те, що зараз там росіяни намагаються вкиди певні робити. Центр протидії дезінформації зараз згадується саме в контексті Херсону, що Росія проводить кампанію з дезінформації щодо ситуації на півдні. Інформація про те, що буцімто відбувається евакуація держслужбовців з міста Херсон перед наступом РФ, не відповідає дійсності. Це російські фейки, метою яких є посилити паніку, і РФ не має ресурсів для наступу на Херсон. Це повідомлення від Центру протидії дезінформації, але подібні вкиди є і розраховані також і на миколаївців, правда? Правда. Питання в тому, що дуже багато напрямків дезінформації, які є в росіян. І вони це часто роблять і вкидують для того, щоб ми там нервували. Справа в тому, що ми тут на півдні, ну, не можна про Херсон так сказати, давайте так, на Миколаївщині ми трохи там призвичаїлись, розслабились, так, і живемо там більш-менш мирним життям, допомагаємо нашим Збройним силам. Так? Але при цьому люди завжди чекають. І тому погані новини якісь, що там небезпека чи щось, воно сприймається людьми, бо вони
чекають, що це таке можливо. Саме це використовують росіяни, щоб нас гойдати. Але із позитивного, то вони це роблять перш за все найчастіше тоді, коли самі бояться і розуміють, що ми можемо щось зробити. Вони так і демотивують не тільки цивільне населення, вони демотивують наші збройні сили першочергово, тому що саме вони їх вбивають там. Тому це і добре, раз вони бояться і вкидують саме зараз по цим напрямкам, що тут готується, розуміючи, що ну це майже не буде ніякого впливу, тому що нашим чиновникам достатньо вийти в ефір з робочого місця, сказати, ми тут, це все ерунда, тобто не слухайте їх, і закінчилась їх пропаганда. Тому, але при цьому вони продовжують намагатися шукати слабкі місця там в головах наших мешканців для того, щоб якось вплинути на настрої людей. Спасибі. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру. Зичимо вам безпечного дня.